Якщо твоя дитина з соплями, з кашлем, різко це все почалося, наприклад, ви замітили, що після їжі, будь ласка, не напічкуйте дитину відразу ліками, розберіться, подивіться, не покорміть її часа 3, хай вона випригає. Ну, звичайно, якщо немає температури тіла, так? Недавно клієнтка звертається на консультації, і він, між прочим, так говорить, що о, дитина, різко соплі, все було добре, недавно ось хворіла, і я знову. Я говорю, що таке? Що давали їсти зранку? Вона каже, ліниві вареники. Я не знаю, що там таке. В общем, ми дали їй нагрузку дитині, вона така попригала, там на батутах, полазила, все, і не кормили. Під вечір уже дитині, навіть під вечір вже нічого не було, тому що це був просто слиз, капха доша, якщо правильному збільшилася, так? Вийшла з своїх берегів, але це вам не потрібно знати. Знати треба те, що треба прислуховуватись. Тіло нам показує, що десь ти переборщив. Вона каже, мабуть, можливо, як варіант, вони були недоварені. А недоварена мука, це все, воно дає слиз. І слиз оцей пішов через нос, через кашель. Тому прошу вас, любі мої, будьте уважні.